Ну, а тим часом Україна повернула з рашистського полону ще 6 людей, 4 морпіхів та 2 цивільних. За даними керівника Офісу президента Андрія Єрмака, це офіцери Булахов Олексій та Костенко Микола, солдати Герасименко Людмила та Іван Земляной. Військові обрали участь у боях за Маріуполь. 2 цивільних – це Андруша Вікторія та Майборода Яна. Першу російські солдати забрали з дому ще у березні, бо в телефоні дівчини знайшли дані про ворожу техніку, які вона передавала Збройним силам України. А Яна Майборода опинилася у полоні через те, що у її телефоні знайшли фотографії техніки росіян на території Чорнобильської зони. Більше не.